Так, друзі, всім доброго вечора. Я вже почав вправлятися. Вже такі вже ночі стали вже прохолодними. Зараз зайдемо сюди. Приключу музику. Загнав наше хвіця. Вже пройшло майже неділя, я нічого не знімав, не було часу. Які у нас вже курчата стали. Як ростуть швиденько. Налив я їм на вечір води, комбікорма. Кури у нас вже тут посідали потихеньку. Лаз я закриваю, вже закрив я тут корочку їм, щоб не так дуло вночі. Там яйце у нас одне. Ану. І знову, бачите, дивіться, якась курка, бачите, б'є яйце, і вони там з'їдають одне. Не можу вичислити, хто. Дивіться, там яйця, і там в мене яйця. Оце кожен день 8-7 яєць в мене є. І оце тут же ж у мене це така проблемка. Ви бачите, да? Курчата вже потихеньку ті ж теж попідростали. Вже місця майже немає засідати. Залишив я старого півника і два молодих півня. Так, як оце ось в мене тут, я дивлюся, виходять одні курочки. Ті, що я придбав. Так, друзі, добре. Бачите, я трішки їх покормив, але все одно вони їдять. І лізуть все одно до кроликів наших. Так. Зараз йдемо, покажу вам, що у нас тут. Дружина буде на слідуючій неділі вихідна. Дивіться, як у нас вже підростали вже і каченята. Які вже, бачите? Теж налив їм води. На ніч я закриваю там лаз. Не запускаю цих здорових, тому що ці здорові виїдають комбікорм і малим не дають. Качат я не рахував, ото як тоді ми порахували. Ото так більше не рахував. Оце такі, бачите, такі гарні. І зараз вам покажу трішки по бройлерам. Значить, що по бройлерам? Я їм перестав вже робити, друзі. Я даю їм пшеницю. Насипаю пшеницю, он бачите, да? І вони непогано теж її їдять. Я думав, вони її не їстимуть, але вони їдять. Хай недільку десь посидять, я ще їх покормлю таким кормом. Не хочу я жувати вату, а хочеться реально з'їсти гарне м'ясо домашнього. Домашньої курки, домашнього бройлера, а не якесь там гімно, друзі. Друзі, всім доброго недільного ранку. Ми вже з нашою сонечкою вийшли погуляти, вона по своїм справам. Так, у нас з'явилися нові такі друзі. Мені прислали. Хай пізніше, але ще постоять в цьому році до зими. Там квіточка де наші. Так, що сьогодні йдемо? Так, у нас одна курка вже гуляє. Вона сама вилазить через крольчатник. Температура в нас. Зараз ми подивимося, яка. Ну, сьогодні потеплішала. 10 градусів у нас сьогодні. Так, зараз подивимося, що у нас тут. Я всю ніч світла не виключав. Так, вода ще в бройлерів є. Зараз я її відчиню тут. Бо я закриваю її на ніч. Покачки мені тут порядок наводять. Вони потихеньку цих починають бити. Бачите, і зразу лізуть. Так, хай виходять.
Я зараз оце, мабуть, скину. Отак, щоб виключити світло, щоб тут не горіло. Так, город ми вже почали прибирати потихеньку. Дивіться, який в мене здоровий селезень. Я ніяк їм, чесно, не налюбуюся, друзі. Дуже я вдячний цьому господарю, що він мені продав і що я його придбав. Треба його буде зважити пізніше, подивитися, яка це махіна. І це такі ось гарні селезні, це вже селезні від нього. Може, кому потрібно, кажіть, качечки в мене білі. Селезень, бачите, який. Дуже задоволений. Катушок у нас співає, бо хочу вони вийти. Зараз, друзі, поки я та наша соня допомагає нам впоратися, зараз я їм кину зерна, щоб зразу... Сонька наша побачила курей і зразу... Я думаю, вона буде скавучати або бігти. Ні. Вона спокійна. Так, друзі, вчора знову намішав нашим курям. Бачите, цей раз такий світліший. Я додав сюди. Тепер вже, як вже підходить в нас осінь. Вже на порозі. Значить, я ще додаю сюди крейду. Міл. І додаю гашену ізвість. І всі ті компоненти, що я додавав і до цього. Бачите, так? Да? Вона така ось. Веселки, бачите, білі які стають. Оце я їм крейдою і ізвістю повишаю, щоб більше було в них кальція. Щоб яйця у вас не були тоненькі такою шкорлупою, а були нормальні, здорові яйця. Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Ми сьогодні починаємо, бачите, я поставив нашу пересъйомну машину. І сьогодні ми починаємо забивати наших бройлерів. Потихеньку. Так, йдемо зараз вибирати, дивитися. Жінка тягне провод. Та зараз я буду дивитися, що там та. Бьем на гепаю. Так, друзі, буду я вибирати саме здорових, потім буду зважувати і вам показувати, яка вага і що у нас з цього приводу вийшло. Зараз мішок по одному. По одному? Да, зараз я буду зважувати, скільки інтересно. Тупор, Кать, візьміть. Да. Це у нас курочка. А я вон. Час. Скільки ж вони в нас потягнули? Ну, 3700. Тут це не дуже багато, чи нормально. Ну, вони потеряли в цьому. Потеряли вони, як я прийшов на... Красавицу. Такі хороші. А де?
3,5. Тоже хороший. Так, друзья, все, процесс пішов. Значит, нам и сонечка допомагає. Так, трішки перетримали воду. З водою не вгадали. І бачите, нашого бройлера так побило. Ну нічого, ми ріжемо для себе, не для когось. Розбило нашого бройлера. Зараз. А ну це отак хватає, не повірити. Так, це хлопш малий. Треба при температурі 70 градусів, а ми, я забув, закип'ятили на 90. Так, друзі, результат сьогодні нашої праці. 15 наших бройлерів. Середня вага я важив десь 3,5, 3,700. Я вважаю, це нормальна вага. Нам більша вона і не потрібна. І на зиму у нас вже є трішки м'яса. Поділимося з нашими родичами. Віддамо трішки і буде нам. Оце так пройшов у нас плодотворний день. Повністю все ми завакумували. Дуже гарна штука, це вакууматор. Хочу вам сказати. Придбайте, завакумовуйте, дивіться. Все супер. І м'ясо у вас зберігається. Муха у нас літає одна. І м'ясо у нас зберігається набагато краще. І якісніше. Все, друзі, на сьогодні ми закінчили.